Так, добрий ранок. Сьогодні на носі він шпатель. Це ми робимо стенд під клієнта. Для цього в нас вже само знову прокнутило на кварцу. І на носі. Так, все так, наш паплерчик підсох, оберемо і зразу приглажуємо шпательком, потім йдемо фарбувати. Так, все так, ми пригладили, воно висихає, будемо скривати. Приглажуємо для того, щоб його не шкурити, через те, що буде важко. Так, все так, на сама шпаклівка вже висохла, зрадимо наносити саму фарбу. Наносимо ми її спочатку валіком, потім шпателем знімаємо верхи. Взяли, прокатали, беремо, знімаємо. Так, все, то як в нас вже сама основа висохла, то що ми попробували. Зараз почнемо наносити саму іменно-фінішне покриття, це в нас буде лазур. Лазур у нас використовується глянцево, плюс там іде срібло і чуть-чуть барничка. Закатуємо її валіком. Саме основне на квадратурі, коли робите, дивіться саме на стиковку. І щоб матеріал рівномірно носився, тоді не буде ніяких стиків, нічого не буде, і матеріал буде хорошо переливатися. Тобто ми його закатали, в принципі, нічого такого важкого нема. Матеріал буде трошки переливатися, в принципі. В принципі, все готово.